Шкільні парти, які відповідають усім віковим та санітарно-гігієнічним вимогам, уже отримали Рунівська, Грушівська, Дубівська, Німецько-Мокрянська загальноосвітня школа перших-других ступенів, Глибокопотіцька, Нижньоапшанська, Тернівська, Тарасівська, Лопухівська, Чумалівська загальноосвітні школи перших-третіх ступенів та Солотвинський ліцей з румунською мовою навчання. Крім того, будуть ще, сподіваємося, що і буде ця співпраця продовжена з відділом управління освіти дитячої РДА, бо насправді в умовах, яких ви могли бачити, в яких, за якими партами сидять наші діти, вони, скажімо, є неналежними, як мінімум. Процес, я наскільки знаю, це близько, необхідно замінити близько 3000 парт. Отримали парти школи Тячівського району за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Керівники навчальних закладів кажуть, вже й не пригадують, коли востаннє отримували нові парти. Я думаю, що ці парти будуть приємним дарунком для учнів, тому що за такої кількості їх важко розмістити в нас. А ці парти, по-перше, відрізняються дизайном, хороші, зручні для дітей будуть, і тому ми дуже вдячні. Меблі отримали і Тернівський, і Калинський дошкільно-навчальні заклади. Нагадаємо, напередодні початку навчального року від народного депутата тячівським та рахівським першокласникам подарували усю необхідну шкільну канцелярію.